Слава Україні! Розпочався п'ятий день ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Синоптики прогнозують дощі і особливо сильні завтра, тож нас очікує ще одне випробування. Дощі трохи уповільнять спад води, ну і, звичайно, додадуть людям зайвого клопоту. Продовжуємо спостерігати спад води. Зараз середній рівень підтоплення становить 4,72. Вчорашнього вечора вода відійшла на 31 сантиметр. На правобережжі затоплено 35 населених пунктів, під водою 3763 будинки. Найбільш підтоплено у Херсоні, Білозерці, Зимівнику. Щодо Каховського водосховища. З початку аварії на Каховській ГЕС рівень води там знизився на 6 метрів 25 сантиметрів. Триває масштабна рятувальна ситуація, до якої залучено майже 1500 осіб та 345 одиниць техніки. Вчора вдалося евакувати небезпечних територій 248 людей. Загалом з водяної пастки волонтери, рятувальники, поліцейські вирвали 2588 людей. В області розгорнуто 9 евакуаційних пунктів. Лівий берег. Ситуація залишається критичною. Голі пристані та Великокардашинському Старостаті вода відійшла на 20-30 сантиметрів, але інтенсивність спаду дещо зменшилась. Окупанти не те, що поспішають на допомогу мирним людям, а й погрожують розстрілом місцевим, які кинулись на порятунок своїх земляків. Тримаємось, переможемо!